Сьогодні 24 березня, і вже місяць триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Триває війна. Українці борються за свою волю і незалежність, за своє право на самостійність і на гідне життя. А яка роль у цьому мистецтва? Далі у програмі. Денис Мельник створив низку художніх творів. Він сьогодні у нас у студії. І розповість, що він хотів донести через них. Добрий вечір, пане Денисе. Добрий вечір. Як ви дізнались про початок вторгнення? Як дізнався, нам позвонили, просто телефонним дзвінком дізнався про те, що почалась війна. І почали збиратися, думати, що, як, куди, що робити з цим всім, наскільки все серйозно. Ну, якось так це все починалося. Ви не відразу зрозуміли ступінь серйозності, чи що було, які емоції? Ну, зараз важко. Ну, ми живемо в 21 столітті, і взагалі для мене дикість все те, що відбувається. Тому, коли сказали про це, що це війна, я не знаю просто, що таке війна. Ну, я не знав до сьогодні. Да. І я не розумів взагалі, що робити. Знаєте, війна, власне, вона триває з 14-го року, але так відчути, ну, напевно, вже всі більш гостро відчули у своєму житті прихід тієї війни. І ви, як людина мистецтва, напевно, це було поштовхом для того, щоб щось створити. От коли вам прийшла думка працювати? Ну, думка не прийшла з перших днів. Перших декілька днів я просто шукав себе, я не знав, що мені робити. Я думав в тероборону, ми пробували якісь там речі возити, коли взнали, що в теробороні величезні черги і туди неможливо вже записатись. Ми шукали себе, просто, ну, скоріше була якась паніка, тому що хотілося щось робити, чимось допомагати, якось приймати в цьому участь. Але ми не знали, що конкретно нам робити. І ми отак от декілька днів просто бігали, їздили, а потім просто... Ну, так, як і всі ми шукали, чим допомогти. Але ви все ж взяли пензля чи не пензля до рук? В якій техніці створені ваші роботи? Ми з вами були вже в цій студії, говорили про ваші роботи. Ви тоді розповідали, як то все було. Історія з оцим циклом, напевно, назвемо ваших робіт, які створені вже після 24-го. Ну, я зараз перейшов на електронне малювання. Тобто я зараз більше малюю на планшеті, в електронному форматі. Там, в принципі, є всі інструменти, які є отак вживу. Яким користується художник? Так, так. Всі кісті, олівці, все, що потрібно. Просто це більше, має більше варіантів для використання. І ну, от я вирішив зробити отаку. Ну, спочатку це не було ідеєю серію зробити, так. Потім перетворилося в серію. Так, і вона продовжується досі. А яка робота була першою? Першою роботою я зробив Путіна, якого душать... Український прапор. Так. Ви знаєте, я, коли переглядала ці картини, я, ну так, для зручності, напевно, щоб ідентифікувати якось, я їм придумала назву. Угу, цікаво. Так, і от ті назви... Цікаво, наскільки вони співпадають з тим, як ви бачите назви тих, от я зараз хочу подивитися їх, наші глядачі побачать їх. От перша робота, вона називалася як? Ой, я не пам'ятаю. Мрії, напевно, мрії українців. Чомусь я про це подумав. Ну, в мене вона дещо інакше, смерть Путіна. От,
перша робота от саме ця, а друга яка? А друга, де Зеленський готує... Зашморг? Так. Путін, який вже стоїть і розуміє, що відбувається, а Лукашенко ще поки, ну, він вже, напевно, розуміє, але продовжує говорити. Ну, так, як оці меми зараз, що він там розказує вже, кому тільки не розказував ту маячню, яку він вірить чи не вірить в неї. Ну, і рішучий наш президент і якийсь... приречений Путін. Що далі було? Далі Скабєєва, наскільки я пам'ятаю. Я зробив Скабєєву. У мене давно до неї, вона викликає в мені якісь такі погані відчуття. Відчуття, емоції. Так, да. І мені просто хотілося, от, щоб вона закрила свій рот, тому що дуже багато з неї ліється от того бруду. Ну, вона з власної волі цього не робить, то ви їй допомогли це зробити, втілити в життя мрію чи не всіх українців, щоб вона таки закрила свого рота. Портрет президента. Портрет президента, ну, мені просто хотілося, я його дуже підтримую. Я впевнений, я хотів сказати, я думаю, але я впевнений, що він дуже сильна, потужна людина. В ньому дуже сильні якості, отакі людські якості. Не буду говорити про його професіоналізм, але як людина він точно дуже, дуже сильний. І мені хотілося зробити от портрет, в якому ну, от показати його таким, який от він зараз є. Ну і потім... І потім, дійсно, а назву яку ви придумали? Ніякої. Ніякої, бо це просто для вас робота. А чи не хотіли би ви, аби люди самі якось називали ці картини? Будь ласка, я тільки за. Мені цікаво, щоб люди писали або ну, говорили про те, що в них викликають мої роботи. Мені дуже це цікаво. Ну, а для того, щоб дати назву картині, то її треба добре роздивитися, по-перше, а по-друге, ну, напевно, якось і співставити те, що ви хотіли сказати, і те, що бачить людина, то вже, знаєте, вже такий місток між митцем і людиною, яка сприймає. Отой та нога українська, яка придушила голову Путіна. Це одна з останніх. Так? Це, да. Ну, на сьогоднішній день це закінчена остання. Просто, А ще є в роботі? Так. Я продовжую працювати над новими роботами, але то була остання, яку я закінчував. Чи маєте вже оцінку критиків якихось професійних і просто ваших знайомих цих робіт? Ну, багато було, так, багато було коментарів, слів сказаних, дуже багато було репостів от, в соцмережах, причому, наскільки я зрозумів, що ці роботи почали і в Росії розходитись, так, тому що я отримав дуже багато повідомлень від росіян, які мені там і в коментарях писали, і в особисті повідомлення багато писали. Не залишили їх байдуже? Ні. Я дуже цьому радий, що це їх зачепило, значить, я зробив щось правильно. Так, і ви зробили те, що вмієте робити, бо вже неодноразово звучало, що в час війни кожен з нас має робити те, що в нього виходить професійно і якнайкраще. Знаєте, наші земляки, от Світлана Делікатна, писанкарка, Сергій Присяжний, його знають як Сеню, лідер гурту «Моторола», Марина Круть, бандуристка, співачка, композиторка. І оці буремні часи не полишають мистецтво, так як і ви. І в той же час вони долучаються до іншої діяльності, волонтерської, допомагають тим, хто цього потребує, і нашим військовим. Марина Круть розповіла нашій кореспонденті Наталі Поляниці, як їй це вдається. Пропоную подивитися це відео
і ще далі поговоримо з вами. Добре. Мене звати Марина Круть, я бандуристка, співачка, композиторка, родом із Хмельницького. Дружуся на творчому фронті, стараюся не забувати, що я перш за все творець, і пам'ятати за те, що я вмію робити. Де моя найсильніша зброя? Я вже там випустила за період війни два відео, одне із них там з хором, друге випустила на свою пісню. Але крім цього всього, я організовую різні процеси, зв'язую різних людей, даю контакти, ділюся контактами. Робота із біженцями, робота із пошуком житла для різних людей. Я вже цим так переважно більше займаюся. Інколи не вистачає часу засісти за бандуру, інколи не вистачає просто вже сили після дня. Звісно, ніхто просто фізично не має зараз часу слухати музику чи спостерігати за якимось мистецтвом. Але я рахую, що треба робити якомога більше творчості. Бо, по-перше, потрібно робити те, що ти вмієш робити найкраще. По-друге, коли йде війна, все ж таки продовжується життя. А мистецтво – це і є життя, це і є доказ життя. Коли ми переможемо, я буду плакати просто від щастя. І все. Дякую. Денисе, а чим ви займаєтесь, крім малювання, у громадському житті, скажімо? Дивіться, ми в перші дні, в перший тиждень, ми багато чого робили, ну, зв'язано з волонтерством. На сьогоднішній день я малюю, і ми роздрукували наклейки. От з тими малюнками, які в мене є, зробили наклеєчки, розвозили їх по всім кав'ярням і продаємо, ну це умовно, продаємо їх по 10 гривень і таким чином збираємо кошти, на які можна буде щось. Тобто це не просто зібрані гроші, а і людина ще має те, що її надихає, напевно, втілення мрії, побачити кару тим злочинцям, які роблять. Що в планах далі робити? Далі в планах ще дуже багато малюнків, дуже багато ідей є, і я дуже ще багато чого хочу показати через призму, через своє бачення, і дуже багато важливого того, що зараз відбувається. Чи можна сказати, що ви знайшли свій стиль, напевно, бо ви такий багатоплановий художник, насправді, ілюстратор. А от те, що ви зараз робите, наскільки це ваше? Ну, я вам скажу так, що це не моє. Ну, мені не подобається малювати якусь агресію. І мені подобається викликати якісь емоції своїми роботами, ну точно не ненависть або агресію. Я знав, що в даних роботах я ціленаправленно робив це, щоб саме таку емоцію викликати, но це не моє, це не притаманно мені. Хочу іншого. Ну, буде перемога і буде позитив, я вважаю, бо це наша мета, наше бажання, і це неодмінно станеться. Дякую вам за розмову, за те, що знайшли час до нас прийти. Бажаю вам якнайскорше повернутися до робіт, до позитивних таких результатів, які, верніше, до результатів роботи, які приносять позитивні емоції. Дякую. У студії були ми з Денисом. Денис – художник-ілюстратор, я – ведуча Алла Самойленко. До зустрічі на Суспільному. Слава Україні! Героям слава!